Поки що нічого такого вражаючого я не бачу. Ну, гаразд. Ну і як тобі? Нічого такого, да? Ну, старається, да? Так, оце був Да Вінчі. Run. Диви. Це просто він бігає. Це увага, це круто. Це нереально. Отак! Ось і Супермен! Ну так. Дивись, а то наче як в нього, як ручний, знаєш, як... Ну це взагалі... Яку динаміку він дає, так? Ой, навіть я такого не бачив, цих трюків. Це копійка називається. Вау! Ох, мурашки по тілу!